Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане відновою нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до євреїв. Браття, слухайтеся ваших наставників і коріться, бо вони пильнують ваші душі, за які мають здати звіт, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно. Моліться за вас, бо нам здається, що маємо добру совість, бажаючи в усьому добре поводитися. Особливо ж прошу це робити, щоб якнайскоріше повернувся я до вас, а Бог миру, що підняв з мертвих того, хто кров'ю завіту вічного став великим пастирем овець Господа нашого Ісуса Христа, нехай зробить вас здатними виконувати Його волю добрими ділами, здійснюючи у вас те, що Йому любе через Ісуса Христа, якому слава по віки вічні. Амінь. Послання до євреїв займає особливе і окреме місце між усіма творами апостола Павла. Цей твір, яким послання, тобто цей лист, який пише до спільноти у Юдеї, в цьому листі представляє усю історію спасіння, історію вибраного народу, історію, яку так добре знають, з якою ідентифікуються, але переплітає цю історію і провадить, як говорить на самому початку, до повноти, тобто провадить її до Ісуса Христа, того, на котрого очікували, той, котрий мав прийти і бути спасінням для свого народу, той, кого називають Месією, тобто Христом. Сьогодні ми слухаємо завершення цього листа в праздник Миколая, тобто разом з усіма святителями, коли їх згадуємо в церковному календарі, маємо ще раз нагоду подивитися на тих, які служили своїй церкві, як пастирі, як єпископи, турбуючись про спасіння кожного, про те, щоб Божа благодать зростала у спільноті, щоб спільнота залишалася єдиною. І тому апостол Павло сьогодні запрошує не тільки хвалить пастирів, які так роблять, але запрошує також і нас, які належимо до опіки цих пастирів, не бути їм тягарем у служінні, але радше допомагати їм у служінні, прислуховуючись до їхніх слів і виконуючи життя. Але те, що є цікаве, в листі апостола Павла до євреїв, ми завжди маємо нагоду споглядати Господа. Звісно, сьогодні дякуємо Богові за святителя Миколая, але в цьому святі ми також зупиняємося, щоб споглядати Господа. Він був, як каже апостол Павло сьогодні, великим пастирем овець, тобто який прийшов шукати ту одну, яка загубилася з великого стада. Він прийшов, щоб бути дверима для своїх овець, щоб бути пастирем, який не боїться віддати своє життя. Але він є також, як каже апостол Павло сьогодні, Господом, тобто є владикою нашого життя, є єдиним владикою, який опікується, який має владу над нашим життям. І він є також здатний своєю молитвою, своїм заступництвом і благодаттю допомогти нам, щоб ми могли ставати справедливими, тобто виконувати волю Божу і проявляти те, що виконуємо цю волю в нашому щоденному житті через добрі вчинки, здійснюючи те, що є любе Господеві. Господи Ісусе, у нашій щоденності маємо стільки праці, стільки наших обов'язків, стільки зустрічей і стільки щоденної клопіткої праці, яка може здаватися не надто важливою. Але допоможи нам, щоб навіть ці не надто важливі речі ми виконували з великою запопадливістю і любов'ю до Тебе, щоб ми виконували все у послусі Твоєму Слові, чинячи те, що Тобі любе. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.